На Любомщині затримали браконьєра. Чоловік полював на фазанів, яких вирощували волинські лісівники. Чому у велике православне свято він замість церкви пішов у ліс із гвинтівкою, не каже. Лісничі обурені, бо ж якщо порушник любить постріляти, хай робить це в гарячих точках. А за вбиту птицю браконьєр понесе адміністративну відповідальність, зокрема, сплатить штраф.